Доброго дня, шановні студенти! Ми сьогодні з вами розпочинаємо дистанційний курс лекцій, який буде присвячений стертій формі дезертрії. На попередніх наших лекційних заняттях ми розбирали з вами складні мовленнєві вади, і розбирали з вами дезертрію, розглядали види, форми, причини виникнення, симптоматику. Але сьогодні я хочу зосередити свою увагу на патології, яка вважається не менш складною, ніж дезертрія. Це стерта форма дезертрії. Тому, отже, план нашої лекції. Основна характеристика, ми сьогодні з вами будемо розбирати основну характеристику стертої форми дезертрії, розглянемо, проаналізуємо причини виникнення цього порушення і розглянемо основну симптоматику стертої форми дезертрії, яка у подальшому, на мій погляд, допоможе вам, як логопедам-практикам, робити диференціальну діагностику і розмежовувати дезертрію, стерту форму дезертрії, від інших мовленнєвих порушень. Отже, стерта форма дезертрії, за визначенням багатьох учених, вона проявляється в розладах фонетичного та просодичного компонентів мовної системи і виникає внаслідок невиражених мікроорганічних уражень головного мозку. Тому, на мій погляд, стерту форму дезертрію і визначають як найбільш складну мовленнєву ваду, тому що не всі логопеди-практики можуть вчасно розпізнати це порушення. Воно дуже схоже з дислалією, воно також має порушення вимовної і просодичної сторони мовлення, але при стертій формі дезертрії у дитини виникають стерті неврологічні порушення, які дуже складно помітити і вчасно допомогти дитині. Що стосується розповсюдженості цього порушення, то можна сказати, за статистикою, у 50% дітей із загальним недорозвитком мовлення може зустрічатися стерта форма дезертрії. У дітей з прифонетико-фонематичному недорозвитку 30% також мають це порушення, стерту форму дезертрії. Можна сказати, що порушення в основному діагностуються після 5 років. Тобто це діти старшого дошкільного віку і діти молодшого шкільного віку. І усі діти із стертою формою дезертрії обов'язково потребують консультацію невролога, тому що уся симптоматика вимовної системи – це звукові мови, просодичної сторони мовлення, як я вже сказала, пов'язана з певним неврологічним статусом і стертими проявами дезертричних компонентів. Отже, форми стертої дезертрії науковці виділяють три форми стертої дезертрії, називають спастико-паретична або спастична форма, гіперкінетична форма або паретична форма і атоніко-астатична або змішана форма стертої форми дезертрії. Якщо проаналізувати причини виникнення стертої форми дезертрії, то їх дуже багато, але я хочу зазначити і особливо проаналізувати декілька, на мій погляд, основних причин, які і впливають на виникнення цього складного порушення. Це перше – це відхилення під час внутріутробного розвитку дитини. Це різноманітні інфекції, токсикози вагітності, гіпертонія вагітної мами, ну, та інші ускладнення. Також дуже значний відсоток причин, пов'язані з асфіксією новонароджених. Також стрімкі або затяжні пологи, або родові травми також можуть сприяти виникненню саме цього порушення у дітей. Недоношеність новонародженого, несумісність резус-фактору. Ну, це, можна сказати, основні причини, але їх дуже-дуже багато. І коли мама йде на консультацію до невролога, тому що дітей з стертою формою дезертрії обов'язково вони потребують консультації невролога, невролог з'ясовує, збирає анамнез і з'ясовується ще дуже багато причин, які можуть бути причиною виникнення саме цього складного логопедичного порушення.
Як я зазначила, ця проблема стерта форма дезертирії в основному діагностується після 5-річного віку, це старший дошкільний вік і діти, які йдуть в перший клас, це діти молодшого шкільного віку. Але якщо поспілкуватися з батьками цих дітей, то ми можемо зазначити, що навіть у дітей вже в ранньому віці ці виникають певні проблеми. По-перше, у багатьох дітей можуть спостерігатися в ранньому віці, спостерігається така проблема, як енцефалопатія з підвищеним або пониженим тонусом м'язів. Можуть спостерігатися проблема із смоктальним рефлексом. Порушується процес ковтання під час грудного годування. У дитини може спостерігатися рясне слиновиділення. Підтікання молока під час годування, слабкий крик немовляти, і рот дитини може знаходитись у відкритому стані. Також у дітей може спостерігатися відсутність модуляції голоса. Під час мовлення дитини м'язи її дуже швидко стомлюються. Як я вже сказала, гіперсалівація слинотеча. Дитина, наприклад, не може надути щоки або витягнути губи вперед. Отже, при стертій формі дезертрії, можна сказати, у нас є і мовленнєва симптоматика, і немовленнєва симптоматика. Це, якщо ви знаєте і мовленнєву, і немовленнєву, це допоможе вам під час диференціальної діагностики і, як я сказала, розмежування цієї патології від інших мовленнєвих вад. Так от, я хочу зараз зосередити вашу увагу на немовленнєвій симптоматиці, яка зустрічається у дітей при стертій формі дезертрії. Перше, на що треба звернути увагу, це порушення загальної моторики. Я хочу сказати, що у дітей із цим порушенням не спостерігається таких складних видів порушення загальної моторики. І вони навіть можуть бути непомітними, якщо дитина грає на майданчику, або десь вдома, або в дитячій кімнаті. Але вже фахівці під час діагностики зосереджують свою увагу і вже бачать, що у дітей дуже обмежений обсяг активних рухів. Наприклад, діти не можуть стояти, довго стояти на одній нозі або підстрибувати на одній нозі. При функціональних навантаженнях м'язи дуже швидко втомлюються. Діти погано наслідують рухи. І це ми можемо бачити на музичних заняттях, на заняттях з фізичної культури. Далі я хочу зазначити таку немовленнєву симптоматику, як порушення дрібної моторики. От порушення дрібної моторики фахівці, нейрологопеди повинні звертати увагу саме на ці особливості дітей з тертою формою дезертрії. Діти такі дуже пізно оволодівають навичками самообслуговування. Наприклад, застібнути гудзики, зав'язати шарфик, вдягнути якісь речі, тримати ложку, самостійно їсти. У дітей спостерігається напруженість рук та моторна незручність. Це можна спостерігати, наприклад, під час малювання, під час ліплення. Порушення тонких диференційованих рух руками діти з утрудненнями можуть виконувати різні вправи пальчикової гімнастики, яку їм пропонує або вихователь в дошкільному закладі, або батьки, граючи з дитиною, або логопед під час обстеження. Діти ці не цікавляться грою із конструктором, пазлами і мілкими іграшками. Вони відмовляються грати, або якщо вони грають, то це в них виникають достатні труднощі. Також в подальшому, якщо це стосується дітей молодшого шкільного віку, у дітей будуть виникати труднощі саме у володінні писемним мовленням, коли ми починаємо формувати передумови до писемного мовлення і саме безпосередньо діти схильні до дисграфічних розладів.
Далі ми можемо охарактеризувати дуже стійкі такі проблеми, як особливості артикуляційного апарату, які характеризуються певним станом м'язів артикуляційного апарату. У дітей з дезартричним компонентом, у дітей з тертою формою дезартрії можуть спостерігатися, перше, це паретичність або млявість м'язів артикуляційного апарату, або спастичність, напруженість м'язів артикуляційного апарату. Це може стосуватись як мімічних м'язів, так і безпосередньо м'язів язика. А як ми знаємо, м'язи язика і мімічні м'язи приймають активну участь саме у артикуляції певних звуків і у формуванні активного мовлення дитини. Як же проявляється паретичність м'язів при стертій формі дезартрії? По-перше, при обстеженні ми можемо бачити, що м'язи обличчя дитині, це саме мімічні м'язи, при пальпації вони дуже мляві. Діти постійно можуть ходити з відкритою ротовою порожниною. Кути рота у дітей можуть бути опущені. Під час активного мовлення, тобто під час мовленнєвого навантаження, у дітей буде спостерігатися млявість губ і відсутність лабілізації губ під час мовлення. Тобто діти не можуть зробити трубочку, не можуть зробити посмішку і тим більше її утримати. Язик при обстеженні дитини буде тонкий, млявий, кінчик язика буде малоактивний. І при функціональних навантаженнях м'язова структура, м'язова слабкість збільшується. Що таке функціональне навантаження? Та взагалі мовлення для дитини – це є функціональним навантаженням. І функціональне навантаження – це коли ми дитину просимо виконати ту або іншу артикуляційну вправу. Спастичність м'язів при стертій формі дезартрії, вона визначається наступними показниками. Обличчя дитини амімічне, тобто повністю дитина не користується своєю мімікою, вона мімікою не може виражати свої почуття. М'язи при пальпації, вони дуже тверді і напружені. Губи дитини знаходяться постійно в півусмішці. Ці діти не виконують артикуляційні вправи, трубочка або посмішка, вони відмовляються її виконувати. Язик таких дітей буде товстий і без вираженого кончика, і малорухомий. У дитини також будуть спостерігатися гіперкінези, тремор язика і, можна сказати, що спостерігається артикуляція без єдиного звука. І що таке гіперкінези і тремор язика, я буду пояснювати трішечки пізніше. На мій погляд, найбільш складна форма стертої форми дезартрії, вона називається змішана форма. Тому що під час змішаної форми м'язи мімічні і м'язи язика можуть бути одночасно зниженням одних груп і в тонусі знаходяться інші групи. Тобто м'язи губ можуть перебувати в підвищеному тонусі, а язик повністю розпластаний. Саме ця змішана форма і викликає певні труднощі як під час діагностики, так і під час логопедичної корекції нейрологопеда, коли ми працюємо з дітьми саме з цією мовленнєвою патологією. І зараз я хочу зупинитися саме на патологічних станах артикуляційного апарату. І я завжди кажу, що логопеди-практики, нейрологопеди особливо повинні звертати увагу, вміти діагностувати саме ці патологічні стани, тому що саме ці патологічні стани є цією основною особливістю, яка відрізняє стерту форму дезартрії від такого порушення, як поліморфна дислалія. Гіперкінези. У дитини спостерігається гіперкінези язика. Гіперкінези язика, вони в основному спостерігаються при підвищеному тонусі м'язів. Як це проявляється? Це проявляється при функціональних пробах, у дитини спостерігається тремор язика, дрожання язика і голосових зв'язок. Також під час
мовлення або під час якоїсь функціональної проби у дитини спостерігається легкий ціаноз кінчика язика. І дитина за нашим проханням не може утримати певну артикуляційну позу під рахунок. Це стосується найбільш розповсюджених поз, це голочка, це посмішка, це трубочка, апраксія. Є такий патологічний стан, який називається апраксія. Це неможливість і виконання будь-яких довільних рухів одночасно руками і органами артикуляції. При артикуляційній апраксії ми будемо спостерігати неможливість переключення рухів органів артикуляції. Наприклад, ми просимо дитину зробити трубочку-посмішку, трубочку-посмішку, трубочку-посмішку. І під час самовиконання цієї вправи ми будемо спостерігати неможливість переключати рухів дуже швидко, рухів артикуляції. Саме апраксія має дві форми. Це кінетична апраксія, це коли дитина не може плавно переходити від одного руху до іншого. Як я сказала, з голочки перейти на трубочку. І кінестетична апраксія. Вона виражається в тому, що дитина виробляє хаотичні рухи і за нашим проханням зробити ту або іншу артикуляційну вправу, дитина не може визначитися з артикуляційною позицією. Вона дуже довго шукає певну артикуляційну позу. Таке порушення, як девіація, такий прояв, як девіація, це відхилення язика від середньої лінії при функціональних навантаженнях, обов'язково будуть поєднуватися з асиметрією губ. Як ми це перевіряємо? Коли ми просимо дитину відкрити рот і витягнути язик з ротової порожнини, ми будемо бачити, що середня лінія язика буде відхилятися в той або в інший бік. Але я ще раз хочу наголосити, що всі ці прови ми будемо проводити при після функціональних навантажень м'язів язика. І гіперсалівація. Гіперсалівація – це підвищення слиновиділення під час мовлення. Ще раз наголошую, саме під час мовлення у дітей скопичується слюнка в кутах рота. Це, отже, ці прояви, вони притаманні саме стертій формі дизартрії. Також я хочу звернути увагу на особливості моторики артикуляційного апарату, моторної функції. Діти з тертою формою дизартрії, діти можуть виконувати за вимогою будь-які артикуляційні вправи. Це і не є для них великою проблемою. Наприклад, за вашим проханням вони можуть надувати щоки, поцокати язиком, посміхнутися та інше. Але логопед, нейрологопед повинен звертати увагу, що ці завдання, ці проби вони виконують. І зосередити свою увагу на якості, проаналізувати якість виконання цих проб дитиною з тертою формою дизартрії. Так от, аналізуючи якість виконання проб, ми будемо спостерігати наступну особливість. При виконанні елементарних логопедичних вправ ми будемо бачити змазаність, нечіткість артикуляції під час виконання цих вправ, зниження амплітуди рухів, неутримання рухів під рахунок. І у дітей буде спостерігатися дуже швидка втомлюваність м'язів язика і мімічних м'язів. І стан звукової мови при дизартрії. Стан звукової мови буде особливий, він буде трішечки інший, ніж при дислалії. І я завжди прошу фахівців звертати увагу на таку особливість звукової сторони мовлення дітей із тертою формою дизартрії. По-перше, ці діти ізольовано звуки можуть промовляти правильно. Але в мовленнєвому потоці вони їх вимовляють спотворено. Якщо ми дитині запропонуємо промовити звук «с» ізольовано, він його буде правильно промовляти.
Але якщо ми йому запропонуємо промовити слово, де цей звук буде стояти в різних артикуляційних позиціях, або в спонтанному мовленні, ми будемо бачити порушення або опущення, або спотворення, або заміна цих звуків. Найпоширенішим дефектом при стертій формі дезертрії ми будемо бачити дефект свистячих і шиплячих звуків. Також у дітей можуть порушуватися промовляння передньоязикових. Визначається міжзубне і бічне промовляння звуків. Завжди міжзубне і бічне промовляння, завжди, якщо ми бачимо таких дітей, ми повинні продіагностувати їх саме на дезертричний компонент, на наявність стертої форми дезертрії. Також у дітей можуть спостерігатися труднощі при вимові слів складної складової структури. Тобто це ті слова, які мають три і більше складів. З чим стикаються логопеди під час роботи із звуковою мовою? Логопеди стикаються з тим, що звуки нібито поставлені, але вони дуже складно автоматизуються. Тобто етап автоматизації звуків, тобто введення звуків, вмовлення дитини в різні позиції слів, проходить з ускладненнями. Також порушення звукової сторони мовлення у таких дітей поєднується з порушенням просодичної сторони мовлення. Яка ж особливість просодичної сторони мовлення? Просодична сторона мовлення, вона також дуже своєрідно і особливо порушується у дітей з стертою формою дезертрії. У таких дітей знижується інтонаційне виразне забарвлення мовлення. Страждають голосові модуляції на висоті і силі. У дітей страждає, в них дуже ослаблений мовний видих, тобто страждає мовленнєве дихання. У дітей порушується тембр і модуляція голосу. Вони не можуть розмовляти виразно, вони не можуть казати «скажи мені, будь ласка», пошепки і голосно. Ось саме ця модуляція голосу в них порушується. А мовлення дитини може бути монотонним і з великою із назалізацією. Тобто голос дитини, мовлення може мати назальний відтінок. Також може спостерігатися порушений темп мовлення, і найчастіше він буде прискореним. Закінчуючи симптоматику стертої форми дезертрії, я хочу підняти таке питання, як робота з батьками, як мовленнєвий супровід цих дітей. І хочу зазначити, і ви про це дуже знаєте, що робота з батьками – це дуже складна робота, і це великий відсоток саме роботи логопеда, тому що логопедія вона займається не тільки діагностикою і корекцією різноманітних мовленнєвих патологій, а вона ще займається профілактикою мовленнєвих вад. Тому працювати логопед з дітьми, які мають ускладнений анамнез, необхідно ще починаючи практично з самого народження. І звертаючись до батьків, ви як логопеди повинні розуміти і доносити до батьків, що до логопеда треба звертатися вчасно. Тому що не своєчасно звернення до логопеда, чекаємо до 3 років, потім чекаємо до 4, а якось дитина сама почне розмовляти. Та не почне вона сама розмовляти, якщо у дитини є дезертричний компонент, якщо у дитини є стерта форма дезертрії. Тому батьки повинні обов'язково звертатися до логопеда у тих випадках, якщо у дитини у віці 1 року навіть нема агукання і не з'являються перші слова. Якщо в 2 роки дитина зовсім не розмовляє. Якщо до 3 років словниковий запас дитини надто бідний, чи взагалі відсутня вимова простих звуків, губно-губних, губно-зубних та звуків верхнього ряду. Якщо в 3-5 років немає чіткості вимови або мовлення дитини сильно відрізняється від мовлення однолітків. Що батькам необхідно робити в цьому випадку? Треба звернутися до логопеда, треба розмовляти з дитиною, спонукати його до мовлення і своєчасно звертатися до логопеда.
на цьому я хочу закінчити свою лекцію і хочу звернути вашу увагу. Я тут для вас підготувала презентацію. Якщо її було дуже погано видно, то я обов'язково зроблю посилання на ці слайди, і ви їх зможете переглянути ще раз, прослухати мою лекцію і переглянути ці слайди. І, як я сказала, ми розпочинаємо курс лекції, то наступна моя лекція з приводу стертої форми дизартрії буде присвячена діагностиці і основним напрямкам корекційної роботи при даній складній мовленнєвій патології.